FM. Ми розпочинаємо щоденну програму «Київ Голос». Саме тут ми спілкуємось з нашими гостями і обов'язково комунікуємо з нашими слухачами і телеглядачами, тому що паралельно цей ефір транслюється на телеканалі «Київ». Отже, у нас сьогодні піде мова за ЛГБТ-спільноту. І саме для цього ми вже запускаємо наш студійний вайбер, на який ви можете надсилати свої повідомлення, свої коментарі, питання, все, що забажаєте. Ми будемо комунікувати. Студія «Кияни», «Кияни», «Студія». Номер нашого вайберу дуже простий. Телеглядачі можуть побачити його на екранах. Для радіослухачів зараз його озвучу. 098-009-98-98. Отже, друзі, і зустрічаємо наших гостей. Елені Ямсун, директор громадської організації «Київ Прайд», та Дзвеніслава Щерба, координаторка з росту та активізму в Amnesty International в Україні. Шановні, вітаємо вас у нашій студії. Вітаємо. Що ж ви мовчите? Не прокинулися. Ми з тобою вже жайворонки, знаєш. Ні, це ми не прокинулися. Звикли що... 6 ранку. З 5 ми вже заснули і прокинулися знову. Отже, шановні, давайте розпочнемо прекрасний день для того, щоб поговорити на ЛГБТ-тематику. Сьогодні у нас хресна хода і 1033-річчя хрещення Русі. Як ви дісталися, як ви проїхали через усі затори? Давайте з простого розпочнемо. Ну, ми з другого боку їхали, але ми бачили людей, які прямують на святкування. Ну, дуже добре, що це святкується, і дуже добре, що є натхненні люди, які святкують цю дату. Я не знаю, от мене не вистачає толерантності терпіти, коли забити весь Київ. Утім, добре, давайте перейдемо все ж таки до наших тем більш дотичних. Давайте розпочнемо з того, що в нас вже, скільки в нас років вже існує Прайд, і скільки він здається, от так розпочалася війна, Україна обрала... Це щось дуже страшне в нас лунає в ефірі, я не знаю, я лякаюся вже вдруге. У нас з початку російсько-української війни, в нас, коли ми обрали, так би мовити, європейський вектор, ми розпочалися прайди. От як ви оцінюєте, як кожного року вони проходять? Ну, давайте трошки про історію. Тобто перший прайд у нас мав відбутися у 2012 року, коли деяких спільнот в українському парламенті, вони вирішили скопіювати повністю російський так званий закон про гей-пропаганду, тобто закон, який забороняє пропагувати ЛГБТ будь-де і так далі. От, вони просто його переклали українською, буквально ми читали два тексти цих законів, да? Переклали українською і просто намагалися прийняти в українському парламенті. В принципі, наш перший прайд був спробою протистояти цьому. Тобто, вийти на вулицю для того, щоб заявити про те, що це неправильно і що цього не має відбутися. Так, ми зустріли величезний спротив, да, у 12-му році. Це... До речі, от ми сьогодні обговорювали, коли от раніше до війни, принаймні, коли от розпочиналися, наприклад, подібні заходи, як День хрещення Русі, то привозили дуже багато от людей, наприклад, з Донбасу, автобусами. І це були такі самі люди, от такі проплачені, як ми їх зараз називаємо, квазі-тітушки чи хтось інший. Ну, ми думаємо, що так. Так, якщо ви подивитеся в інтернеті, на Ютубі, будь ласка, всі ці кадри з 12-го року, тобто автобуси організовані, хлопці вибігають в масочках, коли ми ще не чули про ці маски. Красиві, сильні. Красиві, сильні, з битами такими, і біжають такі. Оп. Тобто, це ж, звичайно, якась організована акція. Так, і що було тоді? Що було тоді? Ви тоді намагалися висунути обвинувачення, боротися, і все ж таки, що відбувалося тоді? Як це все тоді, потім трансформувалося? На жаль, саме того року, да, поліція не співпрацювала з нами, тобто нам пояснили, що нам треба відійти і так далі, бо буде горе і так далі, тобто нам не довелося пройти маршрутом, який ми запланували, да? І 2013 року, наступного року, вже відбувся перший, дуже короткий, але дуже успішний наш прайд, да? Це на проспекті Перемоги відбулося, дуже коротка хода така, і поліція нас захищала, і поліція з нами співпрацювала. Це було, я б сказав так, що дуже така значима подія в історії України, бо, в принципі, ми побачили, наскільки великий спротив, і ми побачили, наскільки сама спільнота, ЛГБТ-спільнота, наскільки люди хочуть бути там. Тобто люди казали, там,
о, хай мене поб'ють і так далі, але я хочу бути, я хочу показати, що я є на в цій країні, так, і я хочу бути видимим чи видимою і бути з вами і так далі. Тобто ми не могли взяти всіх бажаючих, бо поліція обмежила кількість людей, які можуть бути там. От, але це було дуже показово. Ну, ти хочеш, да, дозволь, уточнення. Ми якраз так плавно переходячи і коротко поточнити щодо всього світу. От ми розділилися якраз Захід і Схід. На Сході взагалі типу немає ЛГБТ-спільноти. На Заході вона є. На Сході лякають страшилками, що вони прийдуть, захоплять увесь світ, і геями, лесбійками будуть абсолютно всі. На Заході толерантно до цього ставляться. Скажіть, будь ласка. Ні, не просто. Дякую, що вимкнув мені мікрофончик. Не просто, там же ж навіть лякаються позначки. От радуга – це вже страшно. Так, да, там навіть місцеві коміки кажуть, що там геям і лесбійкам віддали веселку. Ну, типу, все. На веселку просто так дивитися не можна. Ну, бред ці викабило, зрозуміло. Але Україна обрала шлях захисту прав людей. Абсолютно усіх. Україна обрала шлях толерантності. Скажіть, будь ласка, от нащо і в кого в головах, от де джерела цих страшилок, які публікують і в Російській Федерації, зокрема, на Сході, і звідки це все? Кому це страшно? Кому це може зробити от боляче? Я не знаю, от ви проводили таку аналогію? Саме тих людей, які це не те, що не сприймають, а ще агресивно ставляться до цього? Ну, мені здається, що теж часто проблеми відбуваються через незнання, тому що дуже багато стереотипів про ЛГБТ-спільноту існує у суспільстві. І, власне, через те, що люди не знають, вони бояться, і оця от гра на емоціях, яку використовують опоненти, там, говорячи про те, що ось там хочуть забрати дітей, ще якісь такі речі, які якраз, ну, викликають ці емоції, які грають на цьому страсі, вони сприяють тому, що люди є агресивно налаштованими. Ну, власне, я переконана, що в принципі, зараз в Україні навіть можна спостерігати по прайдах, що більше людей виходить, більше людей готові бути видимими, і багато людей підтримують просто як союзники та союзниці. Тобто, навіть якщо подивитися на мережі на 2019 році, ми бачили, що там були і сім'ї з дітьми, з собаками, тобто все було дуже класно. І люди готові відкриватися, дізнаватися. І, ну, я переконана все-таки, що якраз через самоосвіту, через поширення знань про ЛГБТ-спільноту, через руйнування цих стереотипів, які, ну, наприклад, якщо ми говоримо про Схід, вони ще, наприклад, вкоренилися в радянську добу, коли гомосексуальність була криміналізована. І, тобто, коли відбувся цей перехід... Ну, це ще далеко і бере початок від релігійного. Навчання, ну, із релігійного підґрунтя теж, ну, особисто я родом Західної України, ну, у Львові, наприклад, прайди не відбуваються. Теж якраз саме через релігійну складову, ну, сподіваюся, що це зміниться, і ми зможемо бути більш відкритими і приймати людей такими, якими вони є. Отут цікаво, я б сказав, чесно кажучи, на мою думку, що Київ доволі толерантне місце. Як на вашу думку? Ну, от принципі, насправді по відчуттю. Столиці, в принципі, по всьому світу більш толерантні. Да? В столицях концентровані. В Ісламабад я б не поїхав, чесно кажучи. Або в Москву. Або в Москву, так. Столиці, скажімо так, більш демократичних держав, давайте так. Бо я так думаю, що Україна все ж більш демократична, ніж наш сусід. Ніж Москва, сусід. Точно, так. Да. От, так що я думаю, що в столицях завжди концентруються ті люди, які хочуть бути видимими, які хочуть боротися за свої права і так далі. І це також пояснюється тим, що інституції, які відповідають за наші права, вони близько, і ми можемо з ними співпрацювати. Так, тобто всі урядові інституції і так далі, і так далі. От, і тому саме в столицях концентруються ті люди, які готові бути відкритими. І вони, як Цвеніслава сказала, да, своєю відкритістю, поширенню інформацією про те, хто є ЛГБТ-люди, вони виховують, скажімо так, суспільство, і суспільство стає більш толерантним. І, це просто такий простий механізм. Ну, також, якщо говорити про Київ, є багато різних, ну, теж, як було сказано,
інституцій, бізнеси тощо, тобто які підтримують в принципі рівність. Наприклад, там ну є кафе, є фестивалі, які заявляють відкрито, що вони є ЛГБТ-френдлі, тобто вони стоять на цінності поваги до прав людини та інклюзії. Втім, ну наприклад, якщо говорити теж про Київ, це теж дуальна ситуація, тому що в нас досі є проблема злочинів на ґрунті ненависті, наприклад, на Контрактовій площі, коли відбуваються напади на людей, яких стереотипно відносять, наприклад, до ЛГБТ-спільноти через кольорове волосся чи веселкову символіку. Тому проблема все ж існує, але я теж погоджуюсь, що в столицях люди можуть більш видимо говорити про себе, можуть знаходити своїх, спілкуватися, і, наприклад, цього немає в менших містах. Однак, якщо говорити навіть про той самий прайд-рух, то можна бачити, що прайди відбуваються і в інших містах в Україні, в регіонах, тобто це там Харків, Запоріжжя, в Херсоні був, от Кривому Розі якраз нещодавно відбувся теж прайд. Ну, тобто, ми бачимо цей поступ вперед і, в принципі, вірю в перемогу прав людини, і що все-таки в нас можна буде в кращому майбутньому спостерігати більше видимості, більше поваги до захисту прав ЛГБТ-людей. Один з головних меседжів, які лунають від оцих от людей, які взагалі це не сприймають або сприймають це дуже різко, це поширення. Тобто, на їх думку, якщо проводити прайди, якщо проводити там, ну, просто бути толерантними до цих людей, то вони порівнюють ЛГБТ-спільноту з інфекцією. Я буду казати прямо, як вони це вважають. Що воно, якщо ти це дивишся, ти сприймаєш, і ти вчора там був гетеросексуалом, сьогодні ти став гомосексуалом. До речі, в антивакцинаторів така сама риторика. Да, тільки да. Хотів сказати. Да. І, до речі, ну, а навпаки, як кажуть вчені, люди, які вивчали цю проблематику, кажуть, що ну, або ти з народження в тебе там тяга до чоловіків, до жінок, або навпаки, байдуже. Це не прививається, ну, типу, в повсякденні. Це твоя особиста думка. От у мене питання до вас остаточне щодо теми наших сусідів східніх, да? Недобролюдних. Скажіть, будь ласка, ось ця от ці прайди або їх відсутність, чи впливає воно якось на кількість людей, які стануть завтра такими? Да. Чи які приходять кожного року на прайди, їх стає все більше, правильно ми розуміємо? Да, я просто бачив, 16-го року він був доволі масивний. От я хочу зламати ці стереотипи, що це є пропаганда. Я не люблю називати прайди пропагандою. Я люблю це називати волевиявленням. Кожна людина має право на своє волевиявлення. Як донести тим людям, що це не є пропагандою, а це просто захист прав звичайної людини, кожної? Ну, просто запитати в цих людей, якщо вони дивляться прайд, це якось їх переконує, що треба ставати ЛГБТ або щось таке. Я думаю, що ні. Так, і просто більше людей приходять на прайд, бо більше людей хочуть бути видимими. Тобто не те, що кількість ЛГБТ збільшується, кількість відкритих людей, які не ховаються, ця кількість збільшується. І це дуже позитивна динаміка, бо це показує, що Україна більше не є країною, яка є місцем страху у порівнянні з Росією, наприклад. Да? Там всі бояться, там ЛГБТ бояться навіть дихнути. Так? В Україні ми вільна країна. Да? Тут людина може бути собою, більш-менш. Не так, як в Європі, але ж ми йдемо цим шляхом. Цікаво, а чи зменшиться кількість представників ЛГБТ-спільноти, якщо їм заборонити про це говорити? Ну, от, наприклад, взяти за Росію. Там заборонено на федеральному рівні про це говорити, це озвучувати, зокрема в ефірах. Ну, і, до речі, люди все одно виходять на вулиці, до речі. Ну, але потім їх пакує ОМОН і так далі. Шановні, хотілося б все ж таки повернутися до, якщо можна говорити про розвиток руху в Україні, наскільки він взагалі, от знову ж таки, я вже зазначив про 16-й рік, який я, ну, от, на якому на прайді я був тоді, і хотілося б дізнатися, наскільки він збільшується, от кількісно, знову ж таки, вже, от ви кажете, приходять люди з дітьми, приходять з родинами, все таке інше. От тут цікаво, наскільки ви, чи замірюєте ви кількість людей, яка приходить, чи замірюєте ви, що, ну наприклад, от я пам'ятаю, що було супер багато поліції, я так розумію, зараз її менше, вже немає металодетекторів, чи є, я чесно, от не знаю вже останніх деталей. Наскільки ви чекаєте нових загострень, наприклад, цього року, наступного року? Ну, ми чекаємо цього року, по-перше, приблизно 10 тисяч людей. Так? Тобто, минулого це, здається, дуже багато. Це дуже багато. Тобто, ми очікуємо
приріст. Тобто люди чекають, дуже чекають. Нам запити надходять і так далі. Коли вже? Бо люди втомилися від цього епідемії і так далі. Тобто люди хочуть вийти, люди хочуть бути почути видимими поряд і так себе далі. З іншими людьми. Так. І ми очікуємо, що це буде приріст. 8 тисяч було минулого разу і 10 тисяч буде зараз. От і ми думаємо, що буде дуже багато людей також з регіонів, з цих регіонів, де не можна проводити прайд, де немає такої можливості. Так, тобто люди приїдуть до Києва, щоб взяти участь у прайді. Ті самі наші союзники, союзниці, всі люди, які підтримують ЛГБТ. От і ті люди, які виходять на прайд, наприклад, не всі належать до спільноти ЛГБТ. Да, є багато людей, яких просто хочуть підтримати, і вони там з нами. Давайте переходити до проблематики, зокрема в Україні. На вашу думку, за вашими спостереженнями, яка найбільша проблематика для ЛГБТ-спільноти є у Києві, в Україні в цілому, будь ласка. Мені здається, перш за все, про що важливо сказати, це проблема злочинів на ґрунті ненависті та безкарності в випадках таких злочинів. Тобто відбуваються напади на людей після мирних зібрань. Тобто, в принципі, я думаю, теж багато хто бачило, що назавжди наші опоненти оголошують полювання так зване на людей після прайдів. Тобто вони пишуть погрози, вони залякують, вони створюють навіть окремі телеграм-канали, де фактично розповсюджують приватні дані людей і закликають до розправи. Телефони, адреси, так? Ну, і тобто це є насправді великою проблемою, і ще більшою проблемою є те, що в таких випадках ці люди залишаються безкарними, тобто відповідальності не наступає, і як наслідок це породжує нові злочини. Тобто це, напевно, є така однією з найбільших проблем. Зараз в Верховній Раді було зареєстровано законопроект 5488, якраз на підтримку його відбувалася акція в червні, 5 числа ми виходили, за те, щоб якраз за ці злочини розслідувалися, і люди могли почуватися безпечно. Тому що безпека це теж є невід'ємною частиною захисту прав людини та поваги до людської гідності. Тому напевно, те, щоб я б хотіла визначити як велику проблему для ЛГБТ людей в Україні, в Києві, зокрема, це саме проблема безкарності в випадках злочинів на ґрунті ненависті. От я б хотів сказати, не знаю, можливо, це дискусійне питання. Утім, я дуже далеко, але дотичний трохи до того, що відбувається з нашими правоохоронними органами, і от дуже часто лунають, особливо коли йдеться про захист прав, дуже часто лунають: слухайте, в нас базові права не виконуються, в нас людину можуть затримати просто на вулиці, будь-яку, не дотично взагалі до ЛГБТ-спільноти. Тобто її можуть затримати, її можуть кудись відвести, поліція може зробити фактично все, що завгодно. Ну, ми знаємо там, наприклад, 5-річний Кирил Тляов, якого було просто вбито п'яними ментами, я навіть не буду підбирати інше слово, ну і вони не понесли покарання в результаті. Ну, тобто, порушення базових прав людини на життя, маленької людини, дитини. От тут як в нас ситуація з базовими правами? От тут просто, коли ми кажемо, і іноді справді здається, що коли ми говоримо про захист ЛГБТ-спільноти, ми начебто не можемо сказати, наскільки взагалі в нас з базовими правами. Тобто, здається, проблема полягає скоріше тут, ніж вище, ніж проблема вже більш тонкого прошару населення. От просто базово в українців немає базових прав. В багатьох. Є така проблема, так, є, звичайно, але я тут хочу сказати, що роль громади у тому, щоб подолати цю проблему, вона величезна. Тобто, наразі ми знаємо, що ЛГБТ-спільнота, ЛГБТ-рух є найбільш організованим в Україні, так, це і омбудсмен казала і так далі. Тобто, ми знаємо, що ЛГБТ-рух – це такий рух, який виборює права, який видимий і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, з ЛГБТ-руху має громада брати приклад. Так, за ці права треба боротися. До речі, так. Вони до речі, самі так. На голову не впадуть. Так, тобто, якщо ми не задоволені тим, як поліція працює, не задоволені тим, як працюють закони, чи не працюють взагалі, тобто ми маємо виходити, ми маємо боротися, ми маємо щось робити. Не просто сидіти і жалітися, ми маємо щось робити і змінювати ситуацію самостійно. І останнє питання до вас, бо дві хвилинки лишається до завершення ефіру. І раніше у нас була в гостях Руслана Панухник, вона розповідала про мету
і що хочуть далі запроваджувати, як хочуть що далі робити. Пройшло, здається, 2 роки після останнього з нею інтерв'ю. Пройшло 2 роки. Що зараз? Які пріоритети? Можливо, як ви сказали, через якийсь законопроект. Можливо, про щось йдеться на державному рівні. Можливо, розробляєте якісь напрацювання щодо розробки більшої толерантності в Україні. Хоча вона і так є, варто відзначити. Будь ласка. Хочу сказати, що пріоритетом залишається те, просто що казала Дзвеніслава, це злочини на ґрунті ненависті і подолання цих злочинів на ґрунті ненависті. І також одним з пріоритетів є шлюбна рівність. Тобто всі люди мають право вступати в шлюб з тим, з ким вони хочуть. Так, здається, це обов'язково вже момент, який просто має бути у сучасній цивілізованій країні. До речі, просто рівність всіх шлюбів на рівні держави. До речі, а в європейських країнах, Європейського Союзу, це в усіх країнах таке вже є? Чи в Угорщині ні, вони ж зараз воюють. Ну, в Угорщині там ситуація така, що у них є партнерство, тобто дозволяють партнерство, але наразі йде відкат, але... Знову таки, давайте про виборювання своїх прав. Зараз в Угорщині відбувся прайд, 30 тисяч людей, і ЛГБТ-людей, і союзників, і союзниць вийшли на вулицю, щоб протистояти режиму Орбана. Ми вам дуже вдячні, да. Бажаємо вам всього найкращого, бажаємо, щоб у вас було все безпечно, щоб прайди кожного року і збільшувалися за кількістю, і щоб поліції ставало все менше, і щоб вам було безпечніше, і щоб ви і бунтували, і кохали, і права не віддавали нікому. Знаєте, я завжди ставлю приклад, коли йде мова про там пропаганда, ЛГБТ, ті гей, ти зараз скажеш про свою маму. Ні? Ні. Моя мама каже отак. Ні-ні-ні. Не щось просто, таке, будь ласка. Ні, я хотів сказати про те, що завжди є статистика. І згідно статистики, треба порахувати, якщо ті анти-ЛГБТшники вважають, що ЛГБТ-спільнота – це зло, то ви просто статистику відкрите, і скільки ЛГБТ-спільноти принесло зла, там, крадіжок, скільки нападів. Росія. І скільки принесла Росія, яка проти цього. Ну і давайте просто порівнювати, хто добріший. Можливо, так не можна казати, але я сказав. А ти супер сказав. Порівняння. Дякую вам. Дякую вам дуже. Ну що ж, до речі, от на сам кінець на наш тидінний вайбер Наталя нам написала повідомлення. Дуже важливо говорити про це, особливо до людей, що сповідують християнство. Віру, про любов і прийняття, написала нам Наталя. Дякую вам дуже. Я нагадаю, що у студії Київ.ФМ були Лені Емсон, директор ГО «Київ Прайд», і Дзвенислава Щерба, координаторка з росту та активізму в Amnesty International в Україні. Дякую вам дуже. Дякуємо вам і чекаємо вас наступного разу. І знову ж таки, всього вам найкращого. Ну і знову ж таки, Київ.ФМ, Київ Монінг Шоу і програма «Київ Голос» сьогодні були з вами. Прекрасний Олег Борисов. І не менш неперевершений Діма Білобров. Це повтор цього ефіру. Дивіться на YouTube-каналі «Київ.ФМ», звісно, в ефірі телеканалу «Київ». Усім пока!